Красиво. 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 Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Ми розпочинаємо перше засідання конкурсної комісії з конкурсного добору, з повторного конкурсного добору на посаду керівника Національної філармонії України. Я з вашого дозволу взяти. Підставою для оголошення повторного конкурсу став наказ Міністерства культури від 3 листопада 2017 року номер 942/0/17-17 про оголошення повторного конкурсного добору на посаду генерального директора Національної філармонії України. Та наказ Міністерства культури від 29 листопада 2017 року номер 1039/17-17 про створення конкурсної комісії з проведення повторного конкурсного добору на посаду генерального директора Національної філармонії України. До складу конкурсної комісії увійшли від трудового колективу Корінець Зіновій Михайлович, генеральний директор, художній керівник Національного заслуженого академічного українського народного хору України імені Варьовки. Пироженко Олександр Іванович, генеральний директор державного підприємства Національний академічний духовий оркестр України. Стасюк Василь Васильович, художній керівник державного підприємства Національний будинок органної та камерної музики України. Від громадських організацій Пархоменко Микола Трохимович, громадська організація Українське товариство охорони пам'яток історії та культури. Куцова Вікторія Володимирівна, громадська організація Центр підтримки культури та мистецтва. Єгорова Катерина Володимирівна, громадська організація «Патріоти за культуру». Від органу управління Гуцул Віктор Омелянович, генеральний директор, художній керівник Національного академічного оркестру народних інструментів України. Солов'яненко Анатолій Анатолійович, головний режисер Національної опери України. Та Кононенко Оля Володимирівна, помічник головного диригента ансамблю класичної музики імені Бориса Лятошинського державного підприємства Національний будинок органної та камерної музики України. Наголошую, що засідання вважається правомочним, якщо на ньому присутні дві треті від затвердженого складу. Тут присутні 8 чоловік, значить засідання є правомочним. Також відповідно до пункту 2, більше до пункту 2 розділу 3 положення, перше засідання конкурсної комісії відкривається туди, це власне я, та вносить на голосування питання щодо обирання голови конкурсної комісії шляхом відкритого голосування простою більшістю голосів. Які будуть пропозиції шановних членів конкурсної комісії щодо голови комісії? Я пропоную Солов'яненка Анатолія Анатолійовича. Немає. Тоді я виношу на голосування. Хто за те, щоб головою конкурсної комісії з конкурсного добору на посаду генерального директора Національної філармонії України був Солов'яненко Анатолій Анатолійович? Рішення прийнято. Все. Я шановні колеги, дякую за перевірку. У нас є кілька питань порядку денного, які ми маємо сьогодні розглянути. Я з вашого дозволу їх оголошу. Це затвердження способу голосування та власне порядку денного. Розгляд членами комісії документів, поданих кандидатами на посаду генерального директора Національної філармонії України, на відповідність кваліфікаційним вимогам і пропозицій та зауважень щодо кандидатів. Прийняття рішення про допущення кандидатів до участі в конкурсному доборі. Визначення дати проведення другого засідання та різне. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Таким чином, переходимо до першого питання. Це затвердження способу голосування. Які будуть пропозиції?
Ну, способів може бути два. Відкритий та відкритий. Хто за те, щоб розглядати і приймати рішення відкритим голосуванням? Дякую. Ми переходимо до наступного питання порядку денного. Розгляд членами комісії документів, поданих кандидатами на посаду генерального директора Національної філармонії України на відповідність кваліфікаційним вимогам і пропозиції та зауважень щодо кандидатів. Два кандидати ми маємо, це Єгі Іштван Кіпусович і Остапен Дмитро Іванович. Всі матеріали ви маєте. Я розумію, що регламентним вимогам вони відповідають. І таким чином я вас прошу, ще хто потребує, переглянути. І давайте приймемо рішення про допущення чи недопущення цих кандидатів. Хтось бажає щось висловитись? Чи можемо переходити безпосередньо до питання в процесі першого конкурсу, який відбувся, практично були ті ж самі кандидати, так чи ні? Так. Тоді рішення стосовно допущення було позитивне. Я думаю, що це важливо, тому що не це було причиною того, що допустити відбувся. Жоден з кандидатів не є на ні, ви ці ж двоє і ще був один кандидат, який зараз не бере участь. Так, який зараз не бере участі у конкурсі. Щодо документів, які подані, є якісь зауваження, застереження чи питання у членів конкурсної комісії? Немає. Таким чином я виношу на голосування питання про допущення кандидата Гєді Іштвана Кіпусовича до участі в конкурсному доборі. Хто підтримує таку пропозицію? Я ставлю на голосування питання про допущення кандидата Остапенка Дмитра Івановича до участі у конкурсному доборі. Хто за? Дякую, шановні колеги. Ми переходимо до наступного питання порядку денного. Це визначення дати проведення другого засідання. Попередньо ми вже говорили з членами комісії про те, щоб розглянути питання про проведення другого засідання завтра о 15-й годині, 13 грудня 2017 року. По 15-й годині. Хто підтримує таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Скажіть, будь ласка, є якісь у нас питання, які ми повинні розглянути в Різному? Нема. Тому на цьому наш порядок денний вичерпаний. Дякую вам за участь у роботі конкурсної комісії і до завтра по 15-й годині. Є, чи можна у питання чи? Так. Далі, ми ці конкурсні комісії по обранню працюють як наша Верховна Рада. Законопроект буде крутитися роками, відкладатися, переглядатися. Сьогодні, приміром, яка потреба є в тому, щоб розглядати це питання в два засідання? Така процедура передбачена законодавством, працює, так. І ми маємо на друге зараз повідомити кандидатів про те, що вони перше допущені, по-друге повідомити їх про час і місце проведення другого засідання з тим, щоб вони прибули на засідання і представили нам власне свої програми розвитку і діяльності заходу. Ну, може бути і так, але я вважаю, що це може бути продовжено і так. Ну, в такому разі те, що ми робимо, воно буде суперечити. Воно не буде хотів мати. Такі речі були один раз, але хтось із громадськості ставив зауваження щодо так, якщо прописано. Там навіть не громадськість, там було зауваження. Потім це буде розказувати. Те, що в майбутньому можливо... Ну, це вже до законодавчого питання. Закон не такий вже не встановлений стосовно питання комісії.
можливо, буде колись доопрацьовано. Мені здається, що краще, ніж би два кандидати читали отам за дверима, ніж 9 членів комісії. Але прибрати законодавцем вказано на те, що це питання не є предметом нашого сьогоднішнього року. Нереально. Дякую, дякую за увагу. Василь, до завтра. А якщо б було 10 чоловік кандидатів? Ми до 6. А хтось мав би звідкись їхати, там, з Тернополя?